28 вересня з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек у центральній нашій бібліотеці відбувся круглий стіл «Бібліотека у просторі і часі». Приємно, що на цьому заході у нас були всі бібліотечні працівники не тільки міста Бориспіля, але й Бориспільського району, і багато дуже гостей. І було презентовано пункт публічного доступу до інтернету та можливості використання інтернету у бібліотеці. І з вітальним словом по скайп-зв'язку до присутніх звернулася менеджер проєкту «Бібліоміст» американка Меган О'Коннор. Приємно, що нові бібліотечні послуги були продемонстровані спільно із нашим містом-побратимом, містом Домодєдово. Було підключення якраз до центральної бібліотеки округу Домодєдово Московської області Російської Федерації, і бібліотекарі обмінялися актуальною інформацією і отримали вітання із Росії з нагоди свого професійного свята.